останні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, що в райським саду я співав. Зліталася ціла сім'я, тільки наша мені ті блаженства розкішні вічні. Як мені не всміхнеться донька сиротинка моя, у далеких світах якось раптом усе я покину. Війде мені в душу сльозиною і чабрецем, і додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну на твоїм Україну лице.
ми втратили дорогу нам усім людину, який приніс вклад у суспільство, у громаду для розбудови нашої громади, держави і миру, спокою нашої ненькі України. Ті слова, які ми сьогодні говоримо, напевно, не замінять ніщо і не замінять сина, батька, чоловіка, братима. Адже сьогодні безмовлюві своєму він сьогодні з нами. Але його пам'ять, його справи, вони будуть жити вічно. Адже проходячи сьогодні через пам'ятний знак, інші церкви дивляться на справу рук його, просто серце зжимається. Настільки це була талановита людина, я завжди називав його митець залізної. Президента України, від імені Головнокомандувача Збройних сил України, від імені українського народу прийміться державний стяг, на якому присягав на вірність українського народу наш дорогий побратим, ваш син, чоловік Олександр. Герої не вмирають. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава героям. Слава Україні! Героям слава! Чужий ні.
тричі слава! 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 Привіт, рідні, дорогі, шановні друзі, товариші, всі, хто знає мене, дякую. Трохи не до того, немає можливості відповідати, потім скажу чого. Але вже відсвяткував, зараз по норах і зараз будемо далі воювати. Всьому пока. Всім всіх благ, удачі, дякую. Пока.